Селище Клевань. У неділю тут, як і в Оржеві, день виборів. Після півроку перемовин громади врешті об'єднались в одну і мають визначитись із депутатами і головою ОТГ. Із самого ранку пані Світлана голосує на дільниці у Клевані першою. Думаємо, що такі дві великі громади, і Клевень, і Оржів, багато є промислових якихось виробництв, то думаємо, що життя наше буде краще. На посаду очільника громади 8 претендентів. Я керувала своєю інтуїцією і надіюсь на цих людей, які я зробила вибір, я надіюсь на цих людей, що вони зроблять це краще для нашого селища. Майбутнє є, по ідеї, правильно? На цій дільниці трохи більше 1500 виборців, але проголосувати зможуть не всі, зауважують в ДВК і кивають у бік реєстру. Звернення було до 23 жовтня, написання заяв, а люди вже приходили пізніше, бо закону не знають, приходили пізніше і немає їх у списках виборців, навіть уточнених. Таких небагато, але вони є. Вони не проголосують на даний момент. У місцевих жителів різне бачення важливості цих виборів. Хтось не проти, аби у Клевані новообрана влада розвивала туризм та інфраструктуру, а хтось має зовсім інші надії. Щоб пенсія була більша, а то не вистачає. Я що хочу, щоб хоч кладовище для нас старих зробили нове, а не одне на других ложать. А це вже одна із двох дільниць в Оржеві. Тут, як і в Клевані, недільного ранку голосування проходить не надто активно, зазначають члени ДВК. Кандидати в голови селищної ради, вони агітації провели нуль, понімаєте, нуль. Та навіть люди питають, що за вибори, чого вибори. Загалом право голосу на цих виборах в Оржеві мають трохи більше 3000 людей. Це удвічі менше, ніж у сусідній Клевані. Люди одного чекають від наших виборців, від того, кого ми виберемо, це щоб вони не забували про тих, хто їх вибирає. Щоб стосунки з людьми були, більше нічого не треба. Щоб трошки обновили, щоб був дитячий садик, щоб були дороги хороші. Реально, щоб людина, якби, яка стане на посаду, думала не лише за ту громаду, на території, якої вона проживає, а от реально за всіх людей. Поєднавши своє майбутнє із Оржевом, Клеванська, між іншим, стала першою об'єднаною тергромадою в Рівненському районі. Фінансисти уже прогнозують, що вона буде однією із 7 найбагатших в області. Самих лише податків тут очікують наступного року зібрати 56 мільйонів. Що із ними робити, разом із новообраними депутатами думатиме й новий голова громади. За попередніми результатами Рівненського відділення Асоціації міст України перемогу здобув чинний очільник Клевані Дмитро Жовтянський. Коли лишиться податок з доходів фізичних осіб, значні кошти будуть знаходитись в громаді. Відповідно, це дасть можливість не виживати, як ми сьогодні, а втілювати в життя ті чи інші проекти, які ми на сьогодні розробили, але фінансово вони не є підкріплені. Що ж до самого волевиявлення, то у Клеванській громаді воно стало найпасивнішим із усіх 5 округів на Рівненщині. Тут на дільниці прийшло трохи більше 45% виборців. Іван Марчук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».